прогноз погоди на неділю, 19 лютого. Схід сонця – 6 година 47 хвилин. Захід – 17 година 24 хвилини. Місяць у стрільці – 23-ця місячна доба. За народним календарем 19 лютого вшановується пам'ять преподобного Вуколи Смирнського. Морози цього дня обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо. А на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігались. Найнижчий показник температури – -21,9 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році. А найвищий – +14,7 у 1955 році. А ось якою буде погода 19 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 лютого 2017 року у Миколаєві та області спостерігається мінлива хмарність. Істотних опадів не очікується. Вночі вранці виникатимуть тумани. Вітер західний – від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск слабко падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 771 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря в день знизиться 67%. В Миколаєві нічна температура -1 градус, а в день +6 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується -1, +1 градус. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +4, +7 градусів. Це був прогноз погоди.